Доброго дня. Рада вітати всіх на черговій панельній дискусії, яка відбувається на тлі проєкту ідентифікації війною, авторами якої є пані Оксана Борисова і пан Володимир Стасенко. Темою нашої сьогоднішньої зустрічі є творчість як спосіб проживання кризових станів. Сьогодні до такої бесіди запрошена є пані Оксана Борисова, художниця, дизайнер текстилю, викладач коледжу Труша, а також пан Олександр Фільц, психотерапевт, доктор медичних наук, професор, завідувач кафедри психіатрії та психотерапії факультету післядипломної освіти Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького, президент Української спілки психотерапевтів, голова секції психоаналізу Української спілки психотерапевтів. Здається, все прочитала, ніби не помилилася. Так що вітаємо вас. Модерувати цю зустріч буде пані Галина Католик, психолог, доктор психологічних наук, професор. Так що віддаю право керування зустрічю пані Галині. Дякую за запрошення, одразу приємно. Вітаю всіх вас. Бачу багато дружніх знайомих облич, багато таких рідних, споріднених наших душ. Я думаю, що насправді ми сьогодні об'єднані великою одною метою, метою перемоги і метою бути собою. Напевне, оскільки та я і психологом, я хочу почати, коли я дивилася ту виставку, я її оглядала при відкритті, в мене зразу піднялися такі, знаєте, базові переживання, які стосуються таких глибоких аспектів нашої душі, про які свій час писав, власне, такий дуже, мені дуже близький психолог Карл Густав Юнг, який говорив про базові архетипи, про перше джерело, про витоки нашої ідентичності, загальнолюдської і персональної, індивідуальної ідентичності. І в нього є дуже гарний, власне, аналіз, що таке творчість і що таке творець або що таке художник. І мені здається, що краще, ніж він, хоча дуже багато, власне, психоаналітиків аналізували особистість творця і творчість, зокрема, але він сказав дуже гарні слова, я просто не буду їх переказувати, я вам зачитаю, тому що краще мені здається, не скаже ніхто. А власне він говорив, що таємниця творчості, так само як і таємниця свободи волі, являється трансцендентною проблемою, яку науковець не здатен вирішити, а не може описати. Творча особистість також являється своєрідною головоломкою, яку ми можемо повертати різними боками, але кожного разу безрезультатно. І я думаю, що в тому контексті краще про свої переживання глибинні, які були в процесі творіння власне цієї виставки і цієї власної ідентичності в контексті пошуку, в контексті тих подій військових, які є, напевно скаже сам творець первинно. А далі я думаю, що у нас буде така хороша, добра дискусія. Ми з вами таке єдине ціле, будемо перегукуватися одні з одними. Я думаю, що ми будемо шукати ту істину себе в тих таких не дуже легких часах, але, напевно, це найпотужніші часи, коли її можна знайти в глибинах нас. Дякую і передаю слово Оксані. Дякую. Вітаю всіх, хто тут присутній. Дуже приємно бачити стільки зацікавлених особ. І сьогодні ми тут зібралися з вами для обговорення, на мій погляд, надзвичайно цікавої і на даний момент актуальної теми, теми творчості. Я впевнена, що кожна людина від народження має ту Божу іскру творчості, але кожна людина по-різному цю творчість може проявляти і реалізовувати під час свого життя. Це та риса, яка відрізняє нас від цього такого живого світу, так? І ця риса на даний момент є дуже важливою для того, щоб якось, ну, це мої роздуми такі, щоб протистояти тій досить агресивній такій політиці роботизації і автоматизації, яка зараз існує і яка наступає на територію людини. Тому я думаю, що цей діалог, який між нами відбудеться, він буде надзвичайно важливим. Ну, що для мене є творчість? Так, я завжди про це думаю.
І на даний момент так замислилась. Так, це перш за все дія. Творити, створювати щось. Це своєрідний такий акт матеріалізації моїх почуттів, моїх переживань, моїх роздумів. І це те, що розсуває якісь такі звиклі рамки сприйняття дійсності. Завжди творчість завжди є паралельно йде з мене, так? З емоційною стороною, а потім вже підхоплює логіка цей такий акт створення чогось. І ця матеріалізація може відбуватися в будь-який спосіб. Це може бути зовсім різні такі якісь практики. Натхнення – це надзвичайно важлива річ при творчому процесі. І натхненна праця. І ця праця не є працею такою важкою, так? Це праця задоволення, це дуже унікальний такий вид праці, де ми пізнаємо себе, розкриваємо якнайглибше і занурюємося в свій світ. І це дуже важливо. Важливо, особливо, мені здається, в собі розвивати цю таку здатність створювати щось. Творчість неможлива і без свободи. Свободи самовираження, свободи самопізнання. Це те, що спонукає до нестандартного мислення. Це дуже цінно в наш час. І, напевно, завжди було важливо, та в нас час особливо це важливо. Творча діяльність якнайкраще показує рівень людини, її розвиток як в духовному, так і інтелектуальному плані. Можна так сказати, що творча діяльність, вона формує вільну особистість. Особистість, яка не боїться бути собою, не боїться висловлювати свої думки, не боїться якихось нестандартних підходів до реалій життєвих. З моєї практики, творчість дає дуже цікаве таке відчуття щастя, бути щасливою від того, що ти можеш щось, як і від процесу самого, так, що ти створюєш щось, так, то піднімає навіть твою самооцінку, якось зовсім на себе по-інакшому дивишся. І від результату теж ти дістаєш свій такий позитив. І цікаво, що для мене, що я можу висловитися тою унікальною, універсальною мовою творчості і надіслати меседж суспільству про те, що я хочу сказати. І я би запропонувала вам зараз передивитися такий невеличкий відеоролик, який був створений перші тижні війни, якраз створений під час того, як ми з моїми друзями, з моєю родиною переживали ті жахливі моменти, які, напевно, назавжди залишаться в нашій пам'яті. І оцей емоційний стан переживань, так, як би він мав стабілізуватися. І, власне, ми з моїми друзями, з Павлом Крахмальов, як композитор, який написав музичний трек до того ролику, і мій такий колега, теж киянин Андрій Урумов, який створив, власне, той відеоряд. Ми це обговорювали, проговорювали, переживали, проживали, і це дало нам якісь сили для того, щоб ми вціліли як особистості. То прошу до перегляду. Вчили вірш Лесі. Не знаю чому, але
теж зранку згадала. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, та хоч серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась, я була малою горда. Щоб не плакать, я сміялась. Тато ж скоріш тебе згадала, бо ти постійно спеціально жартуєш, щоб я посміхалась. Ти там не сумуй, займись чимось, жарт твоєму стилі. Сьогодні вночі міцно спала і сни бачила. Спочатку не дуже, не буду розповідати. А потім все змінилося. І бачила твої руки. Вони ніжно торкались мого обличчя. Мені тяжко говорити, складно говорити з багатьох причин, особистих і професійних. Але, напевно, ми повинні для себе відчути, як минулий рік нас всіх спасала наша творчість і праця. Якщо ми згадаємо, ми завжди були там, ми були туди занурені. Це було спасіння, насправді, всіх наших страждань. Я би зараз попросила пана Олександра на його рефлексії. Мені здається, це зараз буде дуже важливо для всіх нас. Я дякую за можливість сказати. Я також радий, що можу
долучитися до такої великої справи, яку я так і розумію, як вона є, мистецтво, як можливість долати кризи. Ну, я мушу, знаєте, ще раз сказати, що в мене якоїсь такої прямої рефлексії на цей сюжет однієї нема. У мене є, скоріше, таке віяло різних рефлексій і різних думок. Вони, можливо, навіть між собою не зовсім пов'язані. Вони стосуються і того, що ми побачили. Ну і зрозуміло, як всякий сюжет, який ми такий достатньо складний, трагічний. Крім всього, коли ми його бачимо, то він відносить нас до, знову ж таки, цілого спектру внутрішніх переживань. І от коли я спробую зрозуміти, про що я мав би сказати зараз, то я би не хотів вдаватися в якісь такі, може, готові речі, ну, на знаних умовах якогось такого, ну, теоретичного плану чи якось іншого. Я йду за своїми, власне, думками, і я собі подумав якраз в цей момент. Я перед цією дискусією думав, говорити, може, трошки про щось інше, ну, але ми самі прекрасно розуміємо, що ми живемо в такий час зараз, де якісь готові рецепти дуже мало допомагають, і ми мусимо дати собі можливість бути настільки гнучкими, наскільки ми можемо, аби не виходити за межі цієї гнучкості і залишатися хоча б в якісь межах. І от я так пробую зрозуміти для себе і скажу зараз, що я зрозумів. Бо якщо сприймати цей сюжет як творчий такий епізод, а він, без сумніву, є творчим епізодом, він є створений спеціально, так? Він є скомпресований в певних образах, так, щоб донести нам якийсь смисл, то я собі і подумав, ви знаєте, тут пані Оксана і пані Галина вже багато сказали про творчість, що ми можемо, можливо, ще дуже багато сказати, але я подумав, що творчість – це є дві речі ще, крім всього, крім сказаного. Перша річ – це можливість співставити неспівставне або сумісне з несумісним. Але не просто так співставити, аби поєднати, а з певним, ну, скажімо, додатком. І цим додатком є смисл, якого не було раніше. Тобто творчість – це щось таке для мене, породження якихось смислів, які раніше для мене не були важливими, може і для інших не були важливими, може для багатьох не було важливими, або принаймні для когось вони стають певними такими пунктами, за якими можна зачепитися. Я зараз поясню, що я маю на увазі. Тому що якщо ми будемо говорити про себе, кожен з нас, і, ну, достатньо безпристрасно говорити про себе, то ми можемо самі собі досить щиро сказати, що кожен з нас носить в голові цілу безодню творчих речей. Я зараз не хочу виступати, знаєте, адвокатом або апологетом того, чим я займаюся. Я займаюся, крім практики психіатричної, ще психоаналітичної. Це таке лайливе слово сьогодні, психоаналіз в цілому, так? Але насправді воно несе в собі немало доброго, що це інша тема. Але якщо так от по-простому сказати, з цієї точки зору, то кожен з нас добре знає, що в нашому не зовсім усвідомленому світі є бездна або пітьма, або міріади сценаріїв того, яким є світ. І це ми дуже добре знаємо в своїй уяві, в своїх фантазіях, в своїх сновидіннях, в своїх очікуваннях. Так, ми як собі дозволимо сканувати себе, то побачимо, Боже, скільки там всяких різних сценаріїв. І оці сценарії ми комбінуємо по своєму позасвідомому, і в цьому ми є всі творчі. Ми про це мало думаємо, і це є чистий творчий процес. Тільки коли ми говоримо про загальну творчість, отак як, наприклад, виставка, так, чи якась, ну, якась експозиція, чи твір, чи музичний твір, то йдеться про щось інше. Ми всі творчі, але ті люди, які ми називаємо творцями,
вони вміють так свої внутрішні ці комбінації різних сценаріїв скомпресувати і подати в таких сигналах і знаках, які будуть для інших також важливими. Тобто тут йдеться про те, що ми всі творчі, але ми не всі вміємо дати відчитати для інших людей те, що ми можемо створити. І творчість – це вміння дати ще відчитати. Можна приклад один? Я поки що зупинюся, бо я можу багато говорити. Не? Один приклад я вам дам. Ми були з пані Оксаною на виставці у Відні такого китайського художника Ай Вейвей. Ну, він такий топовий художник цього на нинішній час. І там були різні такі всякі хімерні речі, він виставляв, абстрактні. І серед них була, називалася насіння. Це була така рівнометрової висоти піраміда насипаних сонячникових насіння, так? Але вони були зроблені зі сфарфором. Їх там було 29 тисяч насипаних просто так, і це така рівна насипана піраміда. Я думаю, ну який сенс? Ну який знак хотів передати Ай Вейвей оцим таким об'єктом, так? Об'артовим. Це, ну, не купа насіння. Фарфорово. Але ці фарфорові насінини були трошки більше, ніж натуральні. Два рази більше. Ну, вони були розфарбовані під звичайне насіння. Ну, так як ви бачите, насіння тільки трохи більше. З фарфору. І коли я вже коментар подивився, без коментаря також не можна, виявилося, що всі ці фарфорові насінини, 29 тисяч, були зроблені вручну і випечені кожна зокрема. Була зроблена вручну. Я собі подумав, ну, сценарію для цього я в своєму внутрішньому світі можу знайти дуже багато. Але один сценарій все-таки пробився до мого внутрішнього світу, я подумав, ну, мабуть, можна було це сприйняти як те, що він хотів показати, якою ж все-таки є природа. Якщо треба було таку кубку, так як насіння, випікати кожну цю насінину, і скільки це роботи, яка це колосальна взагалі, колосальний труд було це зробити, а природа це робить в мільярдах екземплярів. То що таке природа? От такі думки в мене зародилися. Значить, щось Ай Вейвей тим зумів сказати. Я тепер зупинюся, бо я думаю, що дискусія ще нас підведе до того, чим є весілля. Чим є творчість у кризові часи, бачите, я буду думати, чому я сказав весілля. То я би завершив тим, знаєте, що напевно ми звертаємося до мистецтва, щоб мати додатковий ресурс для відчитування тих смислів, які ми, можливо, навіть і носимо в собі. Можливо, ми їх всі маємо. Але творчі люди – це ті, які нам показують, от ще одна можливість, от ще одна можливість, от ще одна можливість. І коли вони стають знаковими для нас, то вони нас відносять до наших всіх можливостей сценарію світу, і тому нам стає після доброго творчого акту, після творчого, ну, чи то музика, чи то там малярство, чи це є, ну, ткацтво, чи це є художнє, чи поезія. Текст навіть художній. Це важливо тому, що ці акти творчі, вони потрапляють. Вони є, потрапляють до нас, вони є такі точки кристалізації, з яких ми можемо щось для себе взяти. І я завершу, знаєте чим? Тому що я себе завжди ловлю, коли я хочу по виставках, або я щось дивлюся, ну, мені іноді навіть нудно є, щось мені подобається, щось мені не подобається, щось би я сказав, це не так робив, але коли я виходжу, і вона виставка добра, то в мене з'являється відчуття такого теплого, ну, це буде татуає, відчуття теплого відчуття, що щось прийшло. І воно далі працює в мені, воно далі продовжує мій творчий процес. А ще раз повторю, з точки зору аналітичної, ми всі абсолютно є творцями. Тому що в нас там поза свідомо є мільярди сценаріїв, які ми тільки не можемо виразити. А могли б. А от що в кризовий час є, це я тоді віддаю Галину зараз і Оксані, а потім буду думати, поки не буду говорити. Дякую.
Може, пані Оксана, що хочу доповнити? Я пару слів просто сказала, як створювався цей проєкт, так, наш. Це теж, напевно, цікаво, що не простий час отак от виникла, навіть не виникла, це була потреба, просто внутрішня потреба якось матеріалізувати, я вже повторюю, та, матеріалізувати свою цю от молитву, з якою я була от перші дні війни. Та? І спочатку це була зовсім інша робота, зовсім інші настрої в мене були, так? І ця хоругва, перше, що я зробила, воно дійсно було як відбиток тої такої ікони Богоматері Оранти, Богородиці Оранти, що є мозаїчним зображенням на фресках на стінах Софії Київської, так? І, власне, оцей такий в мене був такий, якийсь такий посил для того, щоб винайти якийсь порятунок. І потім вже, коли до мене приєдналися друзі, так, і ми почали обговорювати це, зразу стало якось зрозуміліше, що до чого. Ти відчув, що ти не один в такому стані, так, що ми всі перебуваємо в тій такій стресовій ситуації. І тут такий цікавий фактор, що дійсно в нас мистецтво об'єднує. І тоді оця творчість об'єднувала нас проти одного ворога. Це ворог, який агресує страшенно, нагло агресує проти нас, проти нашої держави, проти кожного з нас. І таким на той момент, якщо от як приклад, на той момент таким об'єднуючим таким елементом це була пісня, власне, «Червона калина». Напевно, це вже такий міжнародний навіть такий формат прийняло, коли і Пінк Флойд приєднався до цього, так? І ця пісня була якимось певним символом таким творчим. І коли ми з нашою, можна сказати, творчою групою, так, оце це обговорювали і виникав образ от майбутнього, не то що проєкту, а просто висловлення, так? Оці всі компоненти, зображувальний мій і такий відеоряд, який би підсилював, хотілося сказати дуже сильно, емоційно сказати про те, що відбувається з кожним з нас, що відбувається в нашій країні. Хотілося просто створити таку от атмосферу занурення в то переживання, щоб воно лишилося і почало діяти далі в кожному з нас. І тому, напевно, ця от багатокомпонентність, що є зображувальний момент, що відеоряд є, і є оця музична накладка, от воно і створювало цю цілісний той такий от посил. Ну, хотілося б ще сказати про те, що оцей момент, дійсно, реакція моменту має бути. От важливо в цей певний момент відреагувати, не зволікати з тим. Тому що от зараз, коли я розмовляла з Павлом от недавно, і він ще раз прослухав свій оцей музичний трек, він сказав мені, ти знаєш, зараз би я того вже би не написав такої музики, тому що то був такий піковий момент таких емоційних переживань, який, власне, от вилився в таку цікаву творчу композицію. І навіть той щоденник його доньки, от що ви зараз чули, вона начитує на цей відеоряд, так, це теж творчість, це її теж був порятунок для того, щоб зберегтися, якось ціліти, так? Вона вела той щоденник, щоб згадати своє нормальне життя. Дитина, яка була під тими сиренами, під тим страхом війни, от вона таким чином, вона дуже і подорослішала за цей період. І, власне, цікаво, що потім, коли вже сформувався наш такий от проєкт, і ми почали там
Ну, от я потім дізналась про те, що і пан Володимир має такі самі, можна сказати, подібні рефлексії, як і мої, так, зовсім іншою мовою. Це теж дуже цікаво, що ми, напевно, ще багато художників так само зверталися до цієї теми, так, але зовсім по-іншому. Кожен по-своєму рефлексує. І це прекрасно, що творчість дає можливість кожному по-своєму рефлексувати на ті самі речі. І це є така якась взаємоповага один до одного. І мені багато, наприклад, теж дав той момент спостереження за роботою пана Володимира, тобто я як глядач дивилася на його роботи, так? І під іншим кутом я подивилась на свої роботи. Мені здається, що це є дуже важливо, що оці от унікальні переживання, вони матеріалізуються і дають нам можливість до іншого ступеню роздумів. Дякую. Шановні друзі, може в когось з вас є якісь рефлексії стосовно творчості, виставки, експозиції, наших відчуттів, переживань? Будь ласка, запрошую до розмови. Піднімайте, будь ласка, руки, в кого є бажання зараз щось сказати. Дуже важливо, щоб ми чули одні одне. Наша спільна творчість, наше спільне спасіння. Я би хотів вас, перепрошую, попросити, ну, не так на індивідуальний рівень то зводити творчість, проблему, а, власне, тут ви сказали, що це наше спільне. І в момент війни це відчуття спільноти дуже загострюється. І в мене питання, чи не справді є творчість виявом тої спільнотності, якоїсь трансцендуючої до вищих, так би мовити, цінностей. Ну, я б, зокрема, пана Фільдса хотів би просити на ту тему якісь рефлексії. Коли був такий епізод в житті в мене, коли я випадково зрозуміло, так, недоцінно ця. Ну, так сталося, що я чомусь хотів звернути увагу на Герніку чи Гуерніку, не знаю, як правильно сказати, Пікассо, яка була головною, та головним мотивом в будинку об'єднаних націй. Потім вона зникла, була на якийсь час, зараз її ніби повернула. Мене просто зацікавило, чому раптом така картина і чому, власне, його картина Герніка була символом об'єднання націй після війни. Це ж картина, так якби жахів війни, так? Він там символічно зобразив всі можливі, так якби, тортури, жахи. І ця картина величезно була об'єднуюча. І тоді, можливо, це одна з відповідей, я розумію, що він може бути, ну, знову ж таки безліч. І тоді я правда подумав, що, ну, мабуть, все-таки об'єднати цілий світ умовно навколо чогось можна тільки навколо того, що є, що несе в собі дуже, дуже багатомовний смисл, але ще й до того, як сказала пані Оксана, символічний. Тобто той, який не має прямого відношення до будь-яких переживань, а які будуть різні переживання в кожному з нас. І він, ну, Пікассо зумів зробити таку картину, яка, власне, відобразила в собі дуже цікаву річ. Я ділюся, ви просили мене, то я своїм рефлексієм ділився. Я не гарантую, що це, я просто так думав. Я собі подумав, він зобразив всі жахи війни і взяв їх, обрамкував. Він зробив відпечаток, так, і сказав, це вже ці всі жахи мертві. Вони вже є обрамковані, вони вже далі ніколи за ту рамку не підуть. І він дав такий дуже масивний сигнал того, що мистецтво, ну, бачите,
не написали ж тексту ніякого на будинку ООН, так? Не грають там музику при вході, а одну картину, одну єдину картину виставили. І вона стала символом Організації Об'єднаних Націй. Тобто, якщо вдається знайти такі якісь таку метафору або якісь такі смисли, які можна дуже символічно показати, то цей смисл зрозумілих причин стає дуже об'єднуючим, тому що він дає можливість кожному знайти свій власний локальний смисл в тому. І саме тому образно творче мистецтво і все, що з ним зв'язане. Ну, допустимо, те, що може бути зображене очима, можна прочитати очима, а не прочитати внутрішньою мовою чи вухами, а саме очима. То цей смисл є найбільш метафоричним завжди. І я в силу своєї необхідності, він дійсно потрапляє у кожного з нас в цю та в нашу внутрішню творчість. І він тому силою необхідності об'єднує. І ми можемо як завгодно, скажімо, знецінюючи відноситися, або дуже ідеалізувати мистецтво, але ми знаємо, що нічого так, як мистецькі речі, дійсно людей не об'єднують в принципі. Ну, якщо ми хочемо сказати, що об'єднує людей в Європі, то ми заспіваємо, так би так, початок, що, 9-ї симфонії, так? Бетховена, так? Або якщо ми хочемо сказати, що ми повинні віддати належну повагу людям, які вже полишили цей світ, але хотіли залишити якісь по собі хоч промінчик світла, то ми будемо слухати реквієм Моцарта. І ніхто не буде сперечатися, правда? Тут це є символи, які об'єднують всіх. І тому питання, що може об'єднати людей найбільше, воно де-факто історією людства давно вирішено. Це іменно тільки мистецтво може об'єднати. Можна ще так сказати? Раз на мене спиталися, то я скажу. От скажіть, трудно собі, правда, уявити би було, якщо ми хотіли би зробити якусь таку об'єднуючу акцію, так, зібрала б, в залі філармонії, наприклад, чи в якомусь концертному залі багато людей, і вийшла б якась пані чи пан, і сказала, давайте я вам прочитаю якийсь уривок з Платона. Дуже розумний уривок з Платона. Або навіть прочитаю вірш, дуже розумний, дуже класний вірш. Воно об'єднає, але не так, як реквієм або ода. Тому що це є настільки сильний і багатозначний символ. І останнє, бо я, може, би не хотів так багато говорити все-таки. Я хотів би, щоб ви сказали більше також і на кампанії. Я останнє, відносно чому війни, чому під час війни мистецтво є таке важливе. І я думаю, що своїм питанням ви просто відповіли на тему сьогоднішньої дискусії. Тому що війна ставить нас перед нас ставить лицем до обставин, які мають одно тільки єдине значення – безпека і небезпека. Тобто основну екзистенційну проблему нашу – будемо ми чи не будемо? Буде наше буття, чи воно буде перерване? І це є проблема безпеки і небезпеки. І мистецтво, напевно, треба думати, що мистецтво має такі засоби цю дилему насвітлити, якої немає навіть словесність. Ми мусимо дивіться, як довго я говорю для того, щоб пояснити таку банальну історію. Так? А ми можемо подивитися і сказати, ох, це так якби несе в собі якийсь символізм безпеки. Наприклад, як от ця інсталяція, до речі, ми її пам'ятаєте, Оксана, ми вже саму інсталяцію колись обговорювали, так? І ми говорили, що це є дорога. Ці так якби ці 12. 13-та центральна, так, це і дорога, так? І, а чому? Ну, все, зрозуміло, так? Згадайте пісню про рушник українською, все ясно, так? Тобто, цей символ, це і дорога життя. Ну, що ще більше треба? Якби ми його не подали, ми його зрозуміємо. Ну, куди вже ведемо? Доберемо, тільки доберемо. Дякую, пане Олександре. Я би, може, пару слів хотіла додати. Так якби то власне тої інтеграції в нас довкола мистецтва. Власне, на прикладі цієї виставки пана Володимира і пані Оксани, так як я її бачила, як я її відчула. Знаєте, знову звернуся до Юнга, тому що він в мене була просто асоціація з його теоріями мистецтва.
Я говорю, що митці діляться на дві категорії митців. Є психологічні митці і є візіонерські митці. Психологічний митець бачить те, що відбувається зараз, і він дуже добре реалістично відображає життя то, яке тут і тепер. А візіонерський митець, він архетипічний, він летить своїм безсвідомим в безодню людства. І з тої безодні людства виймає власне те, що може бути ресурсом для виходу з тої ситуації, в якій ми зараз знаходимося, і пропонує людству ту візію з минулого, той шлях, який вже відомий, у то майбутнє, яким ми можемо вийти. І коли я дивилась на ту виставку, вона для мене була як інь і янь, як чоловіче і жіноче, як раціональне і ірраціональне, як психологічне і візійне. І в тому візійному, яке запропонувала пані Оксана, напевно, це дійсно на минулому нашій зустрічі був такий власне, асоціація з Касандрою, яка, ну, та, і це такий дуже архетипічний образ, і для мене це візійний образ, і він є дуже жіночним образом. І коли я дивилася на ту частину пана Володимира, для мене це була чоловіча частина реальності, яка є, з якою ми конфронтуємо. Коли дивилась на ту частину виставки, яка запропонована пані Оксаною, для мене це був такий символ Ісуса, 12 апостолів, це символ переродження, перевтілення, переструктурування, дорослішання, це символ візії в майбутнє, але через певні спокути. Це якось так для мене. Це таке абсолютно моє, про що мені хотілося зараз до вас донести. І це є та єдність, якій є гармонія. Можливо, у вас є ще рефлексії? Кажіть, будь ласка. Дуже цікаво вас почути. Можливо, там запитання є. Кажіть. Не знаю, так, чи то сидячи, чи стоячи, добиратися сюди можливо. Бачите, кілька разів вже зазвучав про спільний проєкт, напевне, доцільно було якісь кілька слів сказати, і гарно звучали, напевне, також питання емоцій і питання рації. Знаєте, я багато в чому приходжу до проєкту раціонально, і не то, що там ще до життя раціонально, багато таких речей раціонально. Пам'ятаю, коли ще там дуже давно в минулому тисячолітті спілкувалися і говорили про рацію, напевно, і емоцію з другої сторони. Я, напевно, таким шляхом спробую кілька слів сказати і про не про проект, а про тему нинішньої дискусії, нинішньої нашої розмови. Коли ми говоримо про проблему мистецтва і в часі кризових станів, напевно, нам треба не просто розділити на дві складові частинки, що ми маємо там власне рацію, емоції. Трошки ще інша річ є. Якщо ми говоримо про мистецтво як засіб пережиття кризового стану для митця, це одна складова частина. А для людини звичайної, яка наділена, просто, як ми говоримо, кожен з нас наділений якимось тим просто творчим началом. То це зовсім інші речі. На мою думку, кожна людина, яка переживає через мистецтво, хоче пережити творчий цей кризовий стан, ну це є правильний шлях, тому що кризовий стан, як правило, є обмежену волю. А мистецтво – цей шлях, там, де ми можемо не обмежити свою волю, а зробити те, що нам хочеться в цю хвилину. А коли ми говоримо про професійного митця, у нас ситуація трошки інакша. Тому що професійний митець, він вже має певні засоби, він вже працює в рамках певних шаблонів, він вже працює в рамках певного вивченого. Відповідно, тепер ми, якщо ми вернемося до функції мистецтва, що в нас буде функція? От ми на одній з минулих дискусій була розмова, що мистецтво – це для мистецтва, чи таке існує, чи не має існувати. Я взагалі вважаю, що мистецтво – це для мистецтва існує. Це не є погана справа, це є вищий прояв, так само як філософія. Просто можна займатися філософією, не втілювати її в реальне життя. Але
Я одночасно є таким прихильником того, що існує момент такий комунікативна якість мистецтва. І художник-професіонал, який робить свою роботу, він повинен думати про комунікативні якості роботи. Відповідно, чи це буде 29 тисяч зернин, чи це буде будь-які речі засоби, чи це ми говоримо про герніку, чи ми говоримо про будь-які з тих речей, ми повинні, художник думає про засоби, якими він буде реалізовувати. Відповідно, тут питання от злові рацію і емоцію. Тобто ми приходимо все-таки, на мою думку, навіть при тому всій емоційності роботи, звичайно, кожен в своїй роботі робить більше чи менше емоцій. Я все одно прихильник думати таким шляхом, що пані Оксана також достатньо раціонально робила свою роботу, тому що вона виходила все одно з певного комплексу речей. Ну, в мене є такі матеріали, в мене є такі, в мене є такі колективи, я можу зробити то. Це ті елементи, які додають у цього елементу рацію. Ну, напевне, це буде також такий, я не буду далеко далі. Власне, я думаю, що станом на сьогодні, коли ми говоримо про митців, які працюють професіоналів у ділянці комунікативу, тобто в кризовій, ми можемо, власне, знову, творчість наша буде трошки інакша. Тому що я можу піти в ліс покричати, чи там, я не знаю, там, зробити будь-якийсь там акт в лісі, якого ніхто не буде бачити. Це ж також може бути мистецький акт. А тоді, коли ми з мистецьким актом приходимо до людей, то це, власне, вже є рацією, і воно вже не є таке, ну, скажімо так, воно вже має якісь свої певні параметри. Одночасно, звичайно, що для сучасного суспільства надзвичайно важливий є момент можливості творчості для перехопу, для будь-яких мистецьких актів, для пережиття кризових актів, явищ. Власне, через арт-терапію, я думаю, що це є надзвичайно зараз потужний крок, який має бути. Чому? Тому що в цій, коли займається арт-терапією непрофесійна людина, тобто вона є учасником того дійства, вона їй вдається дистанціюватися від тих подій, які відбуваються назовні, їй вдається освоювати несподіваний вид якісь творчості, діставати радість, пізнання ж і так далі, і так далі. Тому, звичайно, що проблема мистецтва і кризове явище, але це фантастично глибока проблема, яка потребує всебічного якогось такого аналізу. Дякую. Дякую. Може, пане Олександре? Чому ви називаєте війну кризовим явищем? Тільки через те, що в нас так за... Війну назвав я кризовим явищем в першу чергу через те, що так озвучена нині тема дискусії. І бачите, навіть кілька раз мало не то, що там язик не зламав, але так мені хотіли сказати щось інакше, але я в ту кайку влазив. Хоча насправді війна це все одно є кризове явище. Кризове явище, тобто це однозначно нормально є. І цей час, який дозволяє нам, ну насправді шалено болючий, але з іншої сторони, коли кризове явище, це єдиний, ну, в нас немає виходу, ми мусимо його знайти. Варіант померти або знайти вихід. Відповідно, кризовий момент, будь-який кризовий момент, це є шлях до вирішення. Моє таке міркування. Я дуже перепрошую, що я, пане Олександре, перебрала від вас, ви хотіли говорити. Справа в тому, що якраз ми говоримо, як ми назвали нашу виставку? Ідентифікація війною. Ми говоримо про мистецтво. Мистецтво, як правило, від античності – це є гармонія, це є краса. Є вислів знаменитий, ми знаємо, що краса врятує світ. І от, власне, я перепрошую, я якраз хочу звернутися, чому в нашій дійсності, в нашій реальності можливі такі руйнівні війни. При тому ці війни, якщо ми візьмемо навіть гітлерівську Німеччину, та й ще інші, то ми знаємо, що там біля керма цієї страшної кризи стояли люди дуже освічені, які любили мистецтво, які знали, які збирали. І от як пояснити оцю творчість, яка їм, напевно, була теж притаманна, і те розуміння глибинної краси, бо вони збирали прекрасні
і музичні, і ми то знаємо, і твори мистецтва такі, малярські, чи як. Але як це би варто було пояснити, чому виникають ці кризові явища, чому виникають такі страшні біди на планеті? Дякую. Ну, ви знаєте, ну, для уточнення, можливо, дійсно, це та якби дискусія може прибрати гострої тональності в контексті України, чи війна в Україні – це криза чи ні. Ну, в широкому сенсі все-таки треба визнати, що тут великої помилки, мабуть, нема при назві, тому що криза – це є така максимальна колізія ну, суперечливих станів, а в даному випадку війна – це є абсолютно максимальна колізія принципів добра і зла нашого існування. Тому в цьому сенсі війна є кризою, так би, кризою добра і зла, кризою справедливості і несправедливості – це криза. Ну, але можемо говорити і про війну, так? То це тільки для, так би, для захисту ну, самої теми сьогоднішньої. Але я тут одну річ мушу все-таки сказати. Мистецтво – це не є ані раціо, ані емоціо, якщо дуже прискіпливо дивитися до мистецтва, тому що мистецтво – це є предмет функціонування нашого естетичного розуму. А естетичний розум є в рівній мірі і емоційний, і в рівній мірі раціональний, і ще й в великій степені інтуїтивний. І наш естетичний розум, якщо строго, бути строгим в сенсі певної термінології. Звичайно, можна сперечатися. Тут я не наполягаю, тільки якщо так достатньо, то строго говорити. І естетичний розум наш – це є той розум, який шукає, як би це парадоксально не звучало, гармонію у власному «я». Не у світі, а у власному «я». Ну, бо розумом ми керуємося для того, аби ми жили, так? Ну, зрозуміло, ми комунікуємо зі світом, все так, але розум наш раціональний потрібний для того, щоб ми себе розумно вели, так? Ну, логічно вели. Розум емоційний потрібний для того, щоб ми добре розуміли інших людей, були до них емпатичними і з ними могли порозумітися в плані безпосереднього стосунку. А от розум естетичний, він є необхідний нам, щоб ми шукали гармонію свою власну, щоб тіло наше не розпадалося, грубо кажучи, було в гармонії. А цей естетичний наш розум, він проєктується назовні в речах, які ми називаємо прекрасними. Так? Тому вони нас так хвилюють. І вони нас хвилюють і емоційно, погодьтеся, правда? Будьмо чесні. Як ми дивимося там, скажімо, на якийсь грецький там, храм, чи там, я не знаю, Діонісійську архітектуру, я скажу так. Так? А діонісійці, вони ж говорили, що архітектура – це гармонія космосу з каменем. Так? Втілювали гармонію. Ну, нас бентежить, але не тільки емоційно, а й раціонально, ще й інтуїтивно. Отже, тут є один дуже важливий момент, що ми, так якби, коли говоримо про мистецтво, то ми говоримо, власне, про естетичний розум і розум пошуку гармонії. Криза – це завжди те, що апелює до нашого відчуття гармонізації. Ми з неухильністю, інстинктивно, коли ми в кризовому стані, ми шукаємо більш гармонійного стану. Тому що кризовий стан нас приводить до безладу. А безлад – це є антиномія, вірше, це є антитеза до гармонійного. Тому мистецтво має такий колосальний вплив. І ще останнє я скажу. Оце коли ми говоримо, що ми шукаємо через наш естетичний розум гармонії внутрішнього, то це з точки зору тої філософії, про яку ви кажете, яка може і не діяти. Філософія діє завжди. То ми можемо думати, що вона не діє, вона завжди діє. Так от з точки зору тої філософії, яка може навіть і не діє, оця потреба розуму в естетичному, вона тому, знаєте, тому класична філософія, там в собі класний, ну Кант, так, я завжди Канта люблю, так і згадую. Кант говорить, це найвища ступінь нашого розуму, насправді. А найвища вона тому, що цей естетичний розум, він відсилає нас до необхідності розуміти самих себе.
А це найважніше для греків завжди було, так? Для греків пізнай самого себе. Це найскладніше, що ми можемо. Тому естетичний розум такий колосальний. Ми рідко думаємо про це з такої позиції, так? Коли ми дивимося якісь мистецькі твори, там, коли ми, ну, чому воно так на нас впливає масивно? Та тому, що воно апелює до того, щоб поглянь на самого себе. Поглянь на самого себе. Ми рідко думаємо про це, коли ми маємо дуже довгу виставку, йдемо з виставки, ми задумуємося, а що я? А як я на тому світі? От згадайте себе добре, так, після добрих виставок, чи добрих там концертів і так далі. Це тому, що він апелює от саме до цього. І в кризовий період мистецтво, власне, дуже масивно може впливати на нас, бо воно нас апелює знову. Шукайте гармонію. Є величезна дисгармонія. Треба шукати гармонію. Чи ми об'єднуватися маємо разом, чи кожен на своєму місці окремо, чи кожен окремо і об'єднуватися. Але жодна раціональна дія, жодна емоційний акт такої сили не мають. Я вибачаюсь. Я тут виступаю апологетом мистецтва, коли я нібито є людина, ну, академічна, так? Я маю там про науку говорити, а фігу з маком. А, це пані Оксана знає, що наші фігу, так? Я, знаєте, час наш вичерпується, я думаю, що на тій чудовій ноті і на тому, власне, що зараз сказав Олександр Фільд, на пошуку себе прекрасному, на спасіння себе в мистецтві і пошуку, власне, світлого майбутнього теж в мистецтві і в собі. Я хочу вам сказати велике дякую, що ви є, що ми сьогодні з вами зустрілися, зібралися, всі рідні, близькі, ми об'єднались тут, довкола того мистецтва, яке створили прекрасні люди. Ми, надію, будемо зцілюватися багато-багато років і зцілимося точно. Дякую вам дуже. Напевно, поаплодуємо собі. Ініціальні які створили такий проєкт. Дуже цікаво. Так, і я хочу дуже подякувати пані Оксана вам за все те, що ви створили для нас. Поки ви йдете, я тобі скажу, подякувати обом митцям, які так би дали нам можливість про це говорити, бо не часто ми можемо про такі речі насправді говорити в такі кризові часи. Пані Оксано. Я хочу подякувати учасникам дискусії. В першу чергу щиро дякую вам за зустріч, щиро дякую всім, хто прийшов. Безперечно, я дуже вдячна митцям і можу сказати, що мені, ну, я маю велике щастя і велику таку, напевно, радість працювати з цими двома авторами в проєкті. От те, що ви говорили про, ну, про різне, скажімо, провокування творчості, про рацію, про емоцію, в тому проєкті вони дуже яскраво виражені. І, скажімо, великим питанням для мене було, коли ми починали працювати, чому двоє авторів, які працювали абсолютно незалежно, вибрали спільний формат, в них були спільні інспіраційні джерела. Я можу вивести це логічно, як мистецтвознавець, якусь таку лінію спровадити і в її, ну, тобто, причинно-наслідковий зв'язок. Але в тому, очевидно, величезне психологічне ще начало. Тобто того середовища, де ти формуєшся. І тим той проєкт є неймовірно цінний, він є страшно дуже глибокий. І, власне, оця ідентифікація, яку провокує війна як кризовий стан, вона є, очевидно, виражена в тому проєкті. Тому дякую всім дуже, що хто прийшов, і запрошую на наступну панельну дискусію, яка відбудеться наступного тижня. І маю надію, що ми пана Олександра Фільдса побачимо наступний четвер в нас. Ні? Надія вмирає останньою, але вона вмирає. Вмирає? Все-таки вмирає. Як і все. Ну, тоді будемо працювати за тим, очевидно. Наступний четвер. Наступний четвер. 21. Не вмирає. Може, ще не вмре. Тоді прошу, пильнуйте за нашими оголошеннями, бо в нас є певні зміни. Властиво, що пан Олександр не міг 27-го, і ми міняли на 21-ше число. Так. Тому ласкаво просимо на наступний четвер на ще одну зустріч. Буде дві панельні дискусії ще, але вони є поміняні місцями, тому ласкаво просимо на наступний тиждень, будемо раді вас бачити. Дякую всім.
Але я цілком зробив, я сам хитрий.